Я хотів би зараз почати з того, що необхідно робити в країні. Тому що, знаєте, йдуть тривалі дискусії про реформи. От заїздили цю фразу. Особливості про реформи дискутують ті, хто важко уявляють, що це таке. Сотні сторін угоди, сторінок – це дуже добре. Але треба дивитись прагматично і реально. Реально на те, що можна зробити в найкоротші терміни. І які цілі ставить для себе парламентська коаліція і новий уряд. Нагадаю, Конституція передбачає обов'язкове прийняття програми дій Кабінету міністрів України, яка затверджується на рік, яка ставить чіткі цілі і завдання перед урядом і яка вимагає солідарного голосування і відповідальності всієї Верховної Ради, яка підтримує програму дій Кабінету міністрів України. Наголошую, що програма дій уряду є похідною від коаліційної угоди. Ми ставимо 5 завдань на наступний рік. Перше – це національна оборона і безпека. Реформування українських збройних сил і оборонно-промислового комплексу. Нове озброєння, нова система управління збройними силами, нова логістика і побудова української армії, яка здатна зупинити російську військову агресію, яка здатна захистити українських громадян. Зараз це завдання номер 1. І саме від того, наскільки ми будемо ефективні в зупинці військової агресії, залежить все. Починаючи від розвитку економіки і інвестицій, і закінчуючи успішністю реформ і відчуттям громадян впевненості в завтрашньому дні. Страх треба подолати тим, що держава здатна захистити своїх громадян. Тому ще раз підкреслюю, номер 1 завдання – національна безпека, оборона і військово-промисловий комплекс. Друге – це реформи юстиції і правоохоронної системи. Урядом підготовлено пакет законодавства про внесення змін до закону про судоустрій, який передбачає нову якість суддівської системи, передачу повноважень до Верховного суду України, а також урядом внесена концепція реформування в цілому правоохоронної системи і Міністерства внутрішніх справ. Щодо судової реформи ми мали вже перший раунд обговорень в Верховному суді України всіх актів, які повинні бути прийняті в найкоротші терміни. Третє – це економіка. Економіка, яка повністю зараз залежна від війни. Війна висосує з нас мільярди гривень. Війна не дає можливості залучити жодного долару приватних інвестицій. Війна провокує відтік депозитів і паніку на валютному ринку. Війна знищує економічний потенціал індустріальних регіонів України. Війна знищила інфраструктуру. В першу чергу в Донецьку і Луганську. Війна вимагає мільярдів коштів на фінансування переселенців. І тому в рамках економіки ми вбачаємо за необхідне прийняття терміново новим складом парламенту Закону України про державний бюджет. Закон буде дуже і дуже складний. Бюджет буде напружений. І гратися популізмом нікому не вдасться. Так само в пакеті економічних реформ урядом підготовлено і подано до парламенту податкова і бюджетна реформа. Податкова реформа, яка передбачає скорочення кількості податків, податкова реформа, яка передбачає зменшення ставок оподаткування, в першу чергу, по єдиному соціальному внеску. За зменшення ставок і за зменшення кількості податків бюджет буде ще більш напружений. Але ми йдемо на цей ризик для того, щоб детінізувати економіку, дати можливість бізнесу легше дихати в надії на те, що це стане передумовою для подальшого економічного зростання. Хочу також чітко заявити, що ми вбачаємо можливість для економічного зростання не раніше 2016 року. І на цій позиції уряд стоїть з першого дня. Але для формування такого економічного зростання необхідно прийняти пакет економічних реформ, який підготовлений урядом, який передбачає закон про новий бюджет, податкову реформу і бюджетну децентралізацію. Нагадаю, цей проект закону також внесений до парламенту і передбачає можливість територіальних громад отримання додаткового ресурсу, але і при цьому перекладає і бюджетним установам можливість як отримувати кошти, так і збільшує відповідальність відповідних територіальних громад. Третій блок, який стосується в цілому децентралізації. Уряд активно працює над цим питанням, і в парламенті знаходиться низка законопроєктів, починаючи від закону про основи регіональної політики і закінчуючи законом про об'єднання територіальних громад. Окремо хотів би наголосити, що ми не вбачаємо за доцільне відкладати питання підвищення ролі місцевого самоврядування до моменту прийняття нової Конституції. Вважаю, що підвищення ролі територіальних громад і зміна якості такого інституту, як керівники обласних державних адміністрацій, можливо через прийняття нової редакції Закону України про місцеві державні адміністрації і нової редакції Закону України про місцеве самоврядування. Повноваження від обласних адміністрацій повинні перейти територіальним громадам. Це можна зробити за законом, і це те, що повинно бути зреалізовано протягом наступного року. І останній, п'ятий пріоритет – це реформа системи державного управління, яка складається з декількох блоків. Перше – це антикорупційна політика. 5 ключових законів вже прийняті парламентом, частина з яких внесена Президентом України, частина внесена Кабінетом міністрів України, і зараз ці закони необхідно імплементувати, а точніше виконувати. Другий блок – це блок люстрації. Закон прийнятий, уряд активно працює над виконанням даного закону про очищення влади. І всі органи державної влади і правоохоронні органи повинні неухильно виконувати цей закон і паралельно формувати кадровий резерв для оновлення очищеної української державної влади і правоохоронної системи. Третє, що стосується в цілому системи державного управління. Це зміна функцій міністерств, центральних органів державної влади, місцевих органів. Нагадаю, що цей уряд вже наполовину скоротив кількість контролюючих органів і наполовину скоротив кількість функцій таких контролюючих органів. Проте це ж буде стосуватися і міністерств, і інших органів державної влади, які визначають політику. Зменшення кількості і збільшення якості. Це основний підхід в реформуванні системи державного управління країною.